Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «У пошуках істини» і я, її ведучий, Роман Проданюк. Сьогодні ми будемо досліджувати далі служіння в єврейському святилищі. Ми зрозуміли про те, що дійсно в єврейському святилищі було спеціально продумане Богом служіння, яке вказувало на служіння Ісуса Христа і на суть всього Євангелія. Також ми зауважили те, що дуже багато було видів жертов у єврейському святилищі. Сьогодні ми поговоримо про одну із таких видів жертов – це жертва за гріх. Допомагати нам будуть наші гості, яких хочу представити – Валентина Кушнір, В'ячеслав Кулага і Володимир Величук. Вітаю вас! Вітаю! Ну, як ми говорили, взагалі-то жертва за гріх – це особливий вид жертви. Ну, перше, як перейти до неї, я хотів би, щоб ми з вами трошечки поговорили про гріх. Чи якось систематизує взагалі інформацію про гріх Біблія? Чи вона якось ділить види гріха? Чи гріх лишається гріхом в будь-яких випадках? Що ви можете з цього приводу сказати? Дійсно, Святе Письмо чітко і ясно говорить, що гріх лишається гріхом, але в той же час Святе Письмо розділяє на важкість гріха або степінь гріха, яким чином це все відбулося. Ну, один із видів гріха, наприклад, це є гріх, який людина вчинила і ненавмисне, а так сталося. Вона не хотіла цього, винятково це получилося, не хотіла цього робити. І Святе Письмо якраз говорить, що Господь передбачає, щоб, якщо таке сталося, людина усвідомила, що це все відбулося в її житті, щоб людина була звільнена від цього, від цієї війни, коли вона усвідомлює це. Ну, може краще, може зауважити найперше те, що таке гріх. Гріх – це що? Це різниця між волею Божою і тим, що робить людина. Так, це похибка певна якась, ну, по відношенню до волі Божої. Так, можна сказати, ви хочете сказати про перший вид, скажімо, такого гріха, такої похибки? Це порушення якогось припису ритуального, так чи ні? Так, так. Тому що Святе Письмо, якщо взяти взагалі, Святе Письмо говорить, що гріх – це беззаконня або порушення Божого закону. Угу. Але може так статися, коли людина неочевидно порушила закон, не сталася проблема. Ну, наприклад, я хотів би перейти Святим Письмом. Якийсь, так. А коли хтось грішить, говорить п'ятий розділ книги Левіт, це жертва за провину, перший вид гріха – це провина. Почує голос прокляття і був свідком або бачив, або знав, але не виявив, то понесе свою провину. Тобто людина почула якесь прокляття, але не сказала, або була не свідком гріха. Була свідком гріха і не виявила цей гріх, то винувата вона стала, говорить Святе Письмо. Вона сама нічого не робила, але вона це все побачила і промовчила. Одна з моментів. Слідуючий момент, говорить Святе Письмо, або особа доторкнеться до нечистої речі. Вона отримала ритуальне скверніння, нечистоту, і вона сквернилася ритуально. Третій момент, Святе Письмо говорить так, або коли хто присягне, вимовляючи нерозважно устами своїми, не думаючи, легковажно, вона сказала, а потім вона подумала, що не те вона сказала, вона десь свідчила неправдиво, хоча не планувала це говорити, так, злетіло з уст. То такі моменти, говорить Святе Письмо, називаються провина. І таким чином людина після викриття такого гріха, усвідомлення, вона повинна була вирішити проблему гріха, отримати прощення і очищення від цього гріха. Була спеціальна жертва за провину. Так, була спеціальна жертва за провину. Коли є оце такий проступок, який називається в Святому Письмі провина, незначний, можна сказати, проступок, і людина не планувала, не хотіла, але отак стало, щось сказала. Так. І це для нас означає, що якщо ми щось таке подібне зробили, то і ми можемо що? Ми також винуваті, і ми також потребуємо прощення. Можемо прийти до Христа, просити прощення, будемо очищені. І отримати прощення. Так, дякую. Так. Навіть якщо ми не знали, що це, наприклад, що це і було гріхом або порушенням якоїсь заповіді Божої. Ну, не знали. Можливо, таке виховання нас було, і ми виховувалися в атеїстичній якійсь сім'ї і так далі. Так. А потім виявилося, що це був мій вчинок, це виявляється і порушенням однієї заповіді Божої. Коли це стає. Тобто ви вже розповідаєте нам про другий вид гріха, це коли порушення заповіді Божої. Так. Чітко прописано, і заповіді йде порушення. Так, от ми якраз читаємо в книзі Леви, 4 розділі, що каже, коли людина неумисне зрішить, проти якої з усіх заповідів Господні, чого не треба було робити. Угу. Тобто, з однієї сторони людина конкретно порушує,
І з іншої сторони, коли людина могла не знати, що це є порушення заповіді, але коли це стає явним для неї, що це все-таки порушення, вона усвідомила. Усвідомила це, тоді Біблія говорить, що потрібно принести жертву за гріх. Наприклад, принести от жертву за гріх, безватну там, да, і покладе свою руку, і заріже. Ну, ми про це ще поговоримо. Так, це значить, пізніше. Але на сьогоднішній день, якщо людина порушує заповідь Божу, наприклад, в гніві своєму, чи можливо в незнанні, чи можливо, ну, явно заповідь Божу порушує, то вона теж має право покаятися, так чи ні? Так, для неї є така перевага. Добре, дякую. Дякую. Вона може прийти до Христа і просити прощення в нього. Так. Ну, а які ще, який третій вид гріха? Існує ще третій вид гріха – це навмисний гріх. Я зачитаю зараз з Біблії. «А та душа, що зробить зухвалою рукою, чи стубильце, чи сприходька, він Господа зневажає, і буде винищена душа та спосеред народу її, бо він знехтував слово Господа і зламав його заповідь, конче буде винищена душа та, і гріх її на ній». Тут йде мова про навмисний гріх, коли людина була проінформована, коли людина розуміла, що вона йде на гріх, і вона йшла умислено, зухвало. Цей від гріха ще називається бунтом. Угу. Бунтом, викликом до Бога, непослух до Бога. Угу. То за цей гріх жертви немає. Угу. Тобто цей гріх прощення немає, бо це самий найганебніший, самий найзухваліший гріх перед лицем Бога. Тобто це фактично йде мова про те, що людина повністю знаючи, розуміючи, знехтувала волю Божу. Це, можна сказати, гріх проти Духа Святого. Як гріх проти остання, Духа, так, остання так, капля бунту, так, можна так, сказати. Так, так, так. І жертви за неї немає. Угу. Це говорить про те, якраз, що це не означає, що це в один день людина зробила отакий бунт, в неї викликав. Це говорить про те, що вона... Постійно Бог нагадував, Бог працював, а людина все ні, та все так. І далі. Вона робила то один вид гріха, то один вид, другий, другий вид гріха. І це привело її до такого виду гріха, після якого вже... Ви можете привести приклад такого, щоб ми могли краще зрозуміти, про що йде мова. Тому що це дуже небезпечний вид гріха, коли немає бунту, щоб наші глядачі берегли себе і не стали жертвами цього гріха, за який немає прощення. Бо і на сьогоднішній день фактично також проти гріха, проти Духа Святого, гріх проти Духа Святого не прощається. Приклади можете привести? Приклад, наприклад, коли в людини ще є залишок совісті, вона не зовсім спалена, і Бог її викриває, викриває, Дух Святий призиває її, докоряє, призиває і спонукає до визнання гріха, до визнання залежності від Бога, до каяття. А людина нехтує, вона відштовхує, і голос Божий, якщо спочатку так... громко звучить, то він якось затихає, і совість спалюється, і людина перестає чути, і вона зухвало любий гріх робить. І не кається, і не усвідомлює, що це гріх. Дякую. І людина так, да, відпадає від Бога, і так, вже так, гине. Да, в біблійній історії ми навіть маємо конкретні такі випадки, наприклад, такого гріха, як бунта, да, це Нафан, Авірон, Корей. Це було повстання, тому що не раз Бог говорив, що от Мойсею я довірив, саме оце я обрав і так далі. Ну, Вони виношували, поки в кінці кінців вийшов таким бунтом, повстанням, і ми бачимо, що Бог просто не було вже жертви за гріх. Бог наказав. Так само Юда з Нового Заповіту. Бог працював над його серцем. Ну, він теж виношував ці якісь сумніви, якісь недовіру, поки це не привело його до такого відкритого гріха, де він зрадив. Бунту, що він продав. Продав. Сапфіра Ананія. Угу. Це також. Так. Зрішили. Добре. Ну, а от що стосується милості і справедливості по відношенню до гріха і грішника. Так, ми бачимо три види гріха, ми бачимо різні відношення. У двох випадках є прощення, в одному випадку нема прощення. Значить, ми бачимо, що задіяння милість і справедливість. Що ви можете сказати про ці дві складових Божого характеру і їхні відношення, як вони впливають на грішника і на його гріх? Ну, ми бачимо, коли Бог давав повеління через Мойсея народу своєму, то є і таке повеління, що коли хтось поступить несправедливо, суперечка між людьми, це 25-й розділ повторення закону, і прийдуть вони до суду, розсудять їх і оправдають справедливо, а несправедливо осудять. І потім вже яке покарання і так далі. Ми бачимо, що Бог, даючи повеління, він чітко показує, що є і милість для винуватого, невиновно і є справедливий міра покарання для того, хто винуватий. Отакому. І тому бачимо ці дві складові в характері Божому, що Бог сам навіть говорить, що є
справедливість є милість. Я думаю, що це дуже гарно видно. Також хочу доповнити, сказати, що видно дуже на Голгофі. І коли ми бачимо, або чуємо від людей таку думку, що ну чому Господь, якщо Він всемогутній, чому Він не міг би так зробити, щоб Сину Божому не треба було помирати? Достатньо було б сказати, що я прощаю людину, ведь Господь може все. Але Господь так може все, крім одного. Він не може змінити свій характер, своє серце, і його правління, воно базується на законі, який не змінить. Це є вияв його характеру, це прояв його характеру, відображення його характеру. Тому потребує справедливості смерті грішника. Але милість в тому, що не грішник помер, а помирає Господь. Милість і справедливість. Справедливість в тому, що смерть відбулася, але милість в тому, що не грішник помер, а Господь. Цікаво, в Святому Письмі ми знаходимо один приклад, як оця милість і справедливість, вони урівноважуються. Був один випадок в житті Давида, коли два сина його, між собою, вони в противостоянні, один гине, один лишається, мова йде про Авесолома. І коли Авесолом після того, як вбиває свого брата, тікає, воєначальник Йоав, він вирішив якось повернути сина батькові додому. Але як це зробити? Закон, він говорив про те, що той, хто вбивав, він повинен був померти. Однозначно вмирав той, хто вбивав вмисно. А Авесолом він вбив навмисне, він розумів, що він робить. З іншої сторони, як зберегти сина батькові? Тому я вигадав одну історію, яку доручив жінці, що вона прийшла і розказала. І коли вона приходить і розказує, в цей час цар Давид знаходиться на тролі, він є суддя, і від рішення судді залежить дуже багато. Це авторитет народу Божого, самого Бога, тому що він представляв самого Бога. Як поступити? Ця жінка говорить, було два сина в мене, вигадує цю історію, і один іншого вбиває. І от як бути? Як в даній ситуації бути? І вона якби просить милості для цього сина, який лишається живий. І от цар має прийняти рішення, якщо помилувати вбивцю, якщо лишити його живим, тоді взяти гріх фактично на себе. То вина лягає на царя, бо він неправильно вирішив. На царя, він неправильно вирішив. Якщо казнити винуватця, то тоді немає... Тоді мама залишиться без двох синів. Без двох синів. І це ще гірше навіть, ніж те, що на себе взяти. Вони як бути? І в цей же час ця жінка, цікавого в Святому Письмі, говорить такі слова. Написана в 9 тексті 14 розділу 2 книги Самуїла. І сказала та текоїтянка до царя, на мене, пане мій царю, той гріх, та на дім мого батька, а цар та трон його невинні. Вона просить милості і говорить, що гріх на мені, на тобі не буде гріха. Це історія, цар милує. Вона бере фактично гріх сина на себе. На себе. Гріх сина бере на себе фактично. І щоб лишився жити. Так, щоб лишився жити. І цар милує, і це говорить про те, що це ілюстрація, добра ілюстрація цього, як робить Господь. Да, і син лишається живий, і в той же час закон він отримав те задоволення, яке повинен був отримати. Христос вмирає, Господь вмирає, а грішник остається. Тут цікаво, що бачите, Бог у цим принципом показує, що якщо навіть ви в своїх відношеннях, коли хтось справедливий, а хтось несправедливий, і хочете, щоб було правильно розсуджено, то як ви хочете, щоб я по-іншому поступав? І от цікаво, що от той текст, що згадав В'ячеслав, що справедливість і милість зустрілися. То в той момент на Голгофі фактично, як Богу було, треба було проявити справедливість до грішника? Треба було його знищити. А як з милістю бути? То от фактично цікаво, що як милість і справедливість зустрілися на Голгофі? Фактично, справедливість є, Син Божий бере на себе. Кров проливає. Покарання йде на нього, так, а милість в чому? Так. Грішник залишається. Добре, дякую. Ми це вияснили. Давайте ми підемо далі. Нам потрібно вияснити путь гріха. Ми бачимо, що цей шлях гріха, який проходить гріх від грішника до святилища. Адже святилище, він був продуманий, правда чи ні? Грішник зробив гріх. От він створив його. Приходить до святилища. І далі що? Далі що відбувається? Ми бачимо, читаючи в цьому писанні, що коли він зрішив, приніс жертву, так, власноруч її зарізав, то священник брав крові. А, ні, перед тим. По-перше, перед він тим. покладав руку на голову. Покладав руку на голову жертви. Що це означало? Це означає, що він визнавав гріх і усвідомлював, що його гріх через покладання руки на голову переходить від нього на невинну тварину. Так.
А потім після він того цей гріх убивав цю тварину рукою грішника, так? Рукою грішника, так. Дальше. А потім цією... Діяв священник, так? Діяв священник. Уже піддавались дії кров. Тобто гріх ніби фіксувався в крові, так? В крові, так, так. І цей гріх потім, кров, священник брав на палець і мастив роги жертівника, який стояв на подвір'ї. Угу. А залишок крові виливав до підніжжя. Ну це при умові, якщо що було? Якщо гріх був за... Якщо це був гріх за простий народ, за людину, людина якась або за скоїла. Князя, так? Або якийсь керівник або вождь. Це тільки в тому випадку так було. Так, а м'ясо було, що з цією м'ясом? А з цього м'ясо це м'ясо повинен був з'їсти священник. А для спочатку, чого? Спочатку знімався тук, лей, так? Так. От. Він потім спалювався, жир спалювався на жертовнику, цілопалення повністю, а м'ясо, залишки м'яса з'їдав священник. І це було символізувало те, що священник брав свій гріх на себе. Брав гріх грішника на себе і переносив його у святилище. Та носив перед Богом, перед Богом в своєму тілі, на своєму тілі. І що це символічно означало? Ну, символічно означало... Цікаво те, що, да, от, що не тільки гріх би знімався, да? Ага. А це їдження м'яса цього, фактично, саме почуття провини знімалося з гріх. Не треба жити далі після того, як ти сповідував, як ти зарізав, і коли кров взята. Ти отримав прощення і звільнення оцим їдженням від почуття провини. Дуже багато людей сьогодні так живуть, про пробачення попросили в Бога. І знову ж таки думають, а хто його знає? І от починають не вірять, що їм прощено. На сьогодні це діє, цей принцип, чи ніяк він діє на сьогодні? Що це взагалі ця символіка? Що це вона значить на сьогоднішній день? Поясніть нам, будь ласка. Ну, фактично, ми знаємо, що це вказує на нашого Господа Ісуса Христа. Так, який що зробив? Узяв гріхи наші взяв на гріхи себе. На себе. Він поніс їх на хрест. Та. Нас повністю від цього що? Звільнив. Ми маємо прощення і звільнення. Так, так. Да, від гріха. Ну, добре. А другий варіант, другий путь гріха, коли, наприклад, згрішив народ або згрішив священник, був другий путь гріха? Був другий, інший путь? Шлях. Тоді священник сам жертву, жертву цю, ну, різав цю жертву. І це в якості жертви було вже не мілкий тварина. Там в першому випадку приносилися в жертву або козел, або вівця, да, овечка. Да. А в даному випадку, коли згрішила громада або первосвященик, то тоді в якості жертви була крупна худоба рогата. Да, це були бики, телиці були, ну, бики. Так, добре, так. А далі? От саме а потім кров заносилася в святилище і кропилася 7 раз перед завісою, завіту, і змащувався жертовник, який був всередині святилища. Жертовник кадіння. Жертовник кадіння. І ці гріхи накопичувалися. Ніби відповідальність за гріх лягала на святилище. Лягала на святилище, Святилище брав на себе, тобто Бог брав на себе відповідальність за гріх. На себе, так. І цим ритуалом показано, що через кров гріх переходив від грішника, переносився в святилище, тобто лягав на Бога. Бог брав його на себе. Бог брав цей гріх на себе. Так, як і Христос взяв всі наші гріхи на себе. І навіть Христос був розп'ятий на хресті, який був за містом. Тобто показували, що він взяв гріхи всього не однієї людини, а взяв гріхи всього людства. Так, якщо цього не відбувалося, то це означало, що грішник сам повинен був самий нести за себе свій гріх. А це означало для нього загинути. Сам мав би змити. Цю ідею підтвердитися тим письмом, книги пророка Єремії, говорить 17 розділ, перший вірш. Гріх юдин написаний рильцем залізним, і остання частинка, і на рогах жертовників їх. Ця ідея говорить, що дійсно гріх переноситься, тому що
Сьогодні ми можемо не вірити чи навіть не розуміти, що гріх, як це може бути, але ідея переносу гріха, вона присутня в Святому Письмі. І тому ми бачимо, що Господь чітко ясно говорить, якщо грішник не віддає Христу свій гріх в наш час, не сповідує його, не приміщається він в небесне святилище на сьогоднішній день, то він лишається на грішнику. Якщо грішник сповідує гріх, і він символічно віддає Ісусу Христу свій гріх, Христос фізично забирає цей гріх і переміщує святилище небесне, там складає. І вірою ми отримуємо прощення через віру, приймаючи жертву Ісуса Христа, приймаючи Його господарем свого життя, Спасителем, ми очищуємося. Так, дуже важливо приймати це прощення. Якщо прощення не приймається, тоді що? Тоді, як бути тоді? Ну, фактично. Вина з'їдає грішника, правда? Сам грішник себе нищить, тим, що не вірить. Не вірить. Тому віра відіграє основне значення. Воно фактично, якщо воно так залишається, то на якомусь етапі цього життя людина вже перестане і жертву приносити. Так, так. Вона вже думає, так, для чого це все? І диявол так закручує, що людина дійсно розчарувалася вірити в жертву Христа, вірити в Бога. Так. Це небезпечно. Я хочу коротенько зробити такі висновочки. Ми бачимо, що дійсно, коли людина грішить і народжує цей гріх, то і приходить до Бога, приносить жертву, то дякуючи жертві, цей гріх з неї знімається. Вона повністю вільна, чиста від гріха, ніби вона його не звершувала. Так? І ми бачимо, що, напевно, повинна усвідомити це, зрозуміти, покаятися щиро. Після того ми бачимо, відповідальність лягає на кого? На Бога. На Бога. Бог бере на себе відповідальність. І то, що ви говорили, що накоплюються гріхи, це фактично Бог збирає відповідальність на себе. Так? Далі що? Після того, коли Бог накопить цю відповідальність на собі, скажімо, збирає відповідальність за весь свій народ, за своїх дітей, так, і каже, це я винуватий, і що? Якщо взяти старозаповітну скинію, що ми зараз вивчаємо, ми говоримо про що, то Господь задумав особливе служіння, яке відбувалося один раз в рік. Це служіння, яке показувало наочно для народу Божого, що буде або є такий день, коли всі гріхи, які Господь взяв на себе, Він себе зніме. Тобто відбудеться очищення Господа. Очищення, так, очищення Господа. Або очищення святилища. Так, так, святилища. Про це ми пізніше в наших програмах поговоримо, але якраз хотів, щоб ми могли на цьому наголосити, що буде момент, коли очиститься святилище, тобто зніметься відповідальність з Бога. І фактично буде покладено того самого справжнього. Так, на того, хто винуватий. Ми про це поговоримо ще в наступних програмах. А зараз давайте ми підемо далі і попробуємо зрозуміти для себе от саме цей процес прощення. Настільки реальне це прощення? Чи дійсно грішник стає невинним повністю перед законом, коли він приніс жертву і вірою передав свій гріх? Чи все ж таки на ньому щось залишається? Що пише нам Біблія? Перший текст, який приходить на пам'ять Святого Писання, це в 1 Івана, який я хочу прочитати, що це така є надія для нас, коли ми проходимо цей шлях покаяння, розкаяння, щирого перед Богом, то не потрібно мати сумніви, що з нас гріх не зняти. Тому що написано в перше послання до Івана, перший розділ, і сьомого вірша. Коли ж ходимо у світлі, як самі у світлі, то маємо спільність не з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Тобто немає якоїсь, навіть плямки не лишається. Якщо людина щиро признає своє. Якщо ми щиро, і фактично, мені цікаво той момент, коли було покладання руки. Я так над цим думав, чому треба було ту руку? І цікаво, що в Біблії ми зустрічаємо, що навіть Давид каже, коли «Господи, кличу до Тебе, руки свої піднімаю до Тебе». Так аналогія, знову ж таки, можна собі кликати, захотілося. І в цьому якраз та символіка тої щирості, відкритості перед Богом. Не треба нічого. Всім серцем рветься, щоб звільнитися від гріха. І визнає свою провину, каже, Господи, тільки Ти можеш. Дякую. Навіть роги жертовника символізували то, що гріх, вимір прощення по вертикалі йде. Тобто перед присутністю Бога. Найвища точка жертівника. Тобто прощення повністю залежить від Бога. В старому заповіті також говорить Господь, що Він кине в пучину морську гріхи, і їх не буде ніхто ні згадувати, ні чути, ні говорити. Або, каже, він за хребет свій кину. Тому і старий заповідь, і новий заповідь ідеї того, що Господь вважає людину, яку він прощає, чистою. Він її простив раз і назавжди. Він хоче, щоб вона далі пішла по життю не грішила. Прошу. Михея 7 розділ, давайте ми прочитаємо з вами.
з 18 по 20 вірш, ми бачимо, тут говориться така інформація цікава, яка характеризує якось Бога. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує про гріх останку спадку свого? Свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами він змилується, наші провини потопче. Ти кинеш у морську глибочінь усі наші гріхи. Ти даси правду Яковові, Авраамові милість, яку присягнув він для наших батьків від днів стародавніх. Так, що можна сказати з цих текстів про Бога? Ну, тут показано, що, ну, характер Бога, незрівнянний характер Бога, наскільки він люблячий, наскільки він бажаючий постійно звершувати прощення, прощення грішників. Він показує, наскільки він любить його, настільки він чекає його, він завжди виступає ініціатором, першим іде, робить кроки назустріч грішникові. І, але показує він також, що він і справедливий, милостивий і справедливий. І він являється нашим спасителем і нашим суддею. Тобто оце поруч іде дві його дві риси характеру. Милість і справедливість. Так. Вони були явлені, як ми вже говорили, були явлені на Христі. Фактично, по всьому Писанні ми це бачимо, що так. Каже, не хочу смерті грішника, нехай прийде так далі. Тобто, ну, і в старому, і новому заповіті Бог каже, довго терпить, щоб всі навернулися. Ви знаєте, оцей баланс завжди старається порушити диявол. Він хоче показати завжди Бога або дуже жорстоким, дуже справедливим, і ховає милість, або дуже милостивим і ховає справедливість. Так. Коли, наприклад, ховається справедливість, тоді люди розслаблюються, живуть і грішать. Коли ховається милість, люди бояться і втікають від Бога. І так. Заручниками дешевої, так. Або навпаки, стають заручниками дешевої благодаті. Що роби, що хочеш, так. Бог... Дуже дякую вам за ваше дослідження, дуже цікаві думки. Ви бачите, дорогі мої друзі, дійсно у святилищі було показано путь Божої благодаті, коли грішник приходив з кров'ю на руках від свого гріха, і коли він стояв перед Богом, Бог очищав його, омивав його, брав гріх на себе, відповідальністю повністю на себе. І очищений грішник міг знову повертатися і жити вільною людиною. Можливо, і ви відчуваєте вину перед Богом. Можливо, вона давить також і вашу совість. Ви не можете забути тих гріхів, які ви зробили перед Богом. Прийдіть до нього такий, як ви є. Розкажіть йому свою біль. Покайтеся щиро в гріхах ваших. І віруйте, що будете прощені. Бо на Голгофі була принесена жертва, яка дає вам право на віру в прощення. Хай Бог береже вас. До зустрічі.